Шановні учасники велопробігу «Чумацький шлях», ми з нетерпінням чекаємо вас в Отаві. Наша організація УНО і інші організації, і вся громада в Отаві дуже вас чекає 9 та 10 серпня. Ми запрошуємо всю громаду приєднатися до велопробігу з Dow's Lake до Parliament Hill і також зустрітися в посольстві України в Канаді в п'ятницю 10 серпня. Вітаємо в Отаві!